Пані Наталю з сином підвезли з сусіднього села знайомі. Добратися з дитиною до лікарні в Покровське жінка не могла 3 дні. Бо автобуси до міста поки не їздять. Заболіли, поїхати нікак. Ребенок 3 дні з такою щекою пухла, з температурою. Зупинки пустують, пасажири невдоволені. Уже взагалі я не знаю, далі невозможно терпіти. Тяжело, особливо нам, пенсіонерам. Людям все-таки потрібно добратися як-то, або в лікарню пожилим людям. Є далеко, допустим, родственники знаходяться, це ж не знаходиться. Пані Вікторія змушена пересуватися пішки. От я в лікарню ходила пішком з Шахтерського. Зараз іду назад. Далековато, звісно. А ось пані Алі довелося пересісти на ровер. На велосипеді тільки й катаюсь. Так вже устала без цього самого. Без транспорту. Коли вже буде транспорт? У міськраді кажуть, відновити роботу транспорту в місті планують уже цієї п'ятниці. Проте пускатимуть маршрутки лише в масках. Стоячих мест не должно быть, занимаются только сидячие места. Все маршруты, которые действовали до карантина, должны выйти. Вартість проїзду поки не зміниться. Нині в маршрутках Покровська квитки коштують 5 гривень. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».